Зимова стихія прийшла і до Подільська. З вечора неділі у місті розпочався незначний снігопад, який посилився уночі. Тому на ранок у комунальних організацій міста роботи збільшилось у декілька разів. Зі слів працівників комунальної організації «Благоустрій», вони вже давно працюють за налагодженою схемою роботи, адже навчені досвідом минулих снігопадів. Сьогодні, о 5:30 ранку, робітники та спецтехніка вже працювали на вулицях Подільська, долаючи наслідки зимової стихії. Першими до бою вийшли трактори, які розчищали основні автошляхи, аби о 6 годині ранку міський транспорт безперебійно курсував мікрорайонами Подільська. Після розчищення вулиці посипали соляно-піщаною сумішчю. Її назва говорить сама за себе. Вона на 92% складається з піску, а відповідно на 8% – солі. Особливу увагу комунальники приділяють аварійним ділянкам дороги, небезпечним підйомам та спускам, перехрестям, автобусним зупинкам і пішохідним переходам. Поступово спецтехніка розчищали другорядні вулиці міста. Одночасно маленькі тракторці у всіх мікрорайонах міста розчищали тротуари та доріжки від снігу. А після прибиральники території вручну посипали їх сумішю, аби мінімізувати ризики падіння та травмування містян. Тому о 9 годині ранку Подільськ вже був розчищений від снігу. Напевно, кожен із нас, ідучи на роботу або ж у справах, відзначив розчищені та посипані дороги і тротуари міста. Для працівників комунальної організації «Благоустрій» це головна справа в зимовий період. Так, дороги чистенькі, зручно йти. Йдемо, не сковзаємося. Так, все добре. Дякую. На ваш погляд, чи впоралися вони з першим зимовим днем у цьому році? Думаю, що так, тому що снігу взагалі не так і багато випало. Я думаю, що якби було більше снігу, роботи було б набагато більше. Але так, да, непогано, все добре. Заступник міського голови Анатолій Корчовий відзначив, що всю снігоприбиральну спецтехніку до роботи взимку місто підготувало заздалегідь. Договори з власниками важкої спецтехніки для прибирання великих територій з високими заметами вже укладені. У разі необхідності спецтехніка готова до роботи. Ми практично ще з початку зими, а те саме почали готувати всю техніку до уборки. У нас є аварійно-рятувальні бригади, які працюють по території міста іменно на період погіршення погодних умов. Значить, є люди, які постійно слідкують за тою погодою, яка є в даний момент на території міста. Значить, як почалися опади, значить, всі оперативно на наші служби спрацювали. Будемо так говорити, наш благоустрій, який відповідає за утримання всіх міських доріг, були своєчасно посипані шляхопровід, вулиці, перекрестки міста. Значить, працівники благоустрою підсипали пішохідні доріжки. Також були проведені відповідні роботи в житловому фонді. І відметений сніг від під'їздів, посипані дорожки для того, щоб люди могли спокійно і нормально добратися туди, куди їм треба на сьогоднішній день прибути. Будемо говорити, на роботу чи в інше місце і так далі. Значить, на даний момент в нас до роботи в таких умовах готово 14 одиниць техніки, це включаючи нашу техніку і ту техніку, яку ми заключили договір. Це, будемо так говорити, важка техніка, яка вже при великому снігу та саме буде примінятися. Ми заключили вже договори, у разі необхідності ми будемо їх випускати на дороги для того, щоб їх зачистити своєчасно і дати можливість всім мешканцям і гостям нашого міста нормально, будемо так говорити, працювати в комфортних умовах. Також Анатолій Васильович закликав як автомобілістів, так і пішоходів бути більш уважними на дорогах. Не дивлячись на те, що ми місто прибираємо і робимо все для того, щоб було комфортно пересуватися по місту, я би попросив сьогодні, особливо наших автомобілістів, бути небайдужими к учасникам дорожнього руху. Будемо так говорити, дуже уважно пересуватися по вулицях, соблюдати дистанцію для того, щоб не було якихось негативних явищ, в тому числі аварій там і так далі.
те саме. То в тому числі і хочу попросити мешканців, будьте уважні на дорогах, на тротуарах. Я розумію, що прибирання – це є прибирання, а кожен повинен безпокоїтися у першу чергу про своє здоров'я. Тому бережіть себе, уважно переходьте дорогу, пересувайтеся по тротуарам. Я думаю, що чим менше буде у нас в травматології людей, тим краще буде для нашого населення.